Мексиканська влада закликала США розслідувати використання американською стороною зброї проти мігрантів. Дипломатичну ноту із такою вимогою вже скерували у Вашингтон. Нагадаю, 25 листопада сотні мігрантів спробували прорватися через південний рубіж США у мексиканській Тіхуані. Прохачі притулку намагалися перелізти через паркан або прошмигнути між дротами. Американська поліція розганяла їх за допомогою сльозогінного газу.